Далеко не кожен матч чемпіонату України збирає стільки глядачів, скільки прийшло подивитися на гру ветеранів київського «Динамо». 30 років тому вони здобули історичну перемогу у фіналі Кубка володарів кубків над мадридським «Атлетико» і вдруге в своїй історії вибороли цей почесний трофей. Сьогодні о 23:30 до вашої уваги на телеканалі «Київ» трансляція матчу «Динамо-86». Друзі «Динамо» з нагоди 30-річчя тієї перемоги. А у стислому вигляді емоції свята на стадіоні «Динамо» передасть зараз Олександр Даниленко. Урочистості з нагоди цієї великої перемоги 1986 року розпочалися біля пам'ятника її головного творця Валерія Лобановського. Легендарні динамівці поклали квіти, вшанували пам'ять інших своїх товаришів з цієї команди, яких вже немає з нами – футболістів Василя Євсєєва Андрія Баля та тренера Анатолія Пузача. Спогадів про події 30-річної давнини у цей день взагалі було багато. Це після Чорнобиля, коли случилась велика трагедія. І коли ми туди приїхали, звісно, у нас аж мурашки по кожі, тому що по телевізору у нас одно говорять, що все нормально, а там приїхали, там сказали, що пол Європи не буде. Кубок кубків піднімаєш над головою, от це запам'ятається. А друге місце ми Стяву програли і плакали, ребята. Тобто запам'ятається победа. От це найголовніше для мене було. Наверное, как я понимал, что уже скоро заканчиваю играть в футбол. Поэтому для меня это было вдвойне важно. И я благодарен ребятам, что мы сделали такое большое дело. Запомнилось весь наш путь в этом кубке, потому что мы обыграли все команды, которые с нами играли, начиная с первого матча. Мы обыграли хоть в одном матче, но всех с крупным счетом. Той поединок, певно, и досі перед очима в усіх українських вболівальників, які його бачили. Голи Олександра Заварова, Олега Блохіна та Вадима Євтушенка. А головне – той чудовий стиль, завдяки якому вдалося розгромити 3-0 у французькому Ліоні мадридський «Атлетико». Можна виграти будь-який матч без якоїсь манери, але ми, як манера у нас була. Тобто це пресинг, це давлення, це агресивність, це комбінації, пам'ятаєте, другий м'яч, який з веєром. Ну, це все було предложено зрителям в фіналі Кубка Кубка. Звичайно, аналогічної за якості гри від учасників поєдинку навряд чи хтось очікував. Усім динамівцям наразі вже за 50. Та й їхні суперники, команда друзів «Динамо», за яку грали відомі політики, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу, були не набагато молодшими. Один з них – Валентин Щербачов, який 30 років тому коментував той великий фінал. Знаєте, це була молодість, мені було 40, я був ще красивий, зараз я просто красивий і вже старий. Але футбол тих часів показував, що ми ідентифікували «Динамо» з Україною. І за це я одержував там в Москві гулі так пристойні. Але я дуже щасливий тим, що мені довелося от історично там, в Ліоні, коментувати це. Супереч очікуванням, поєдинок на честь 30-річчя великої перемоги не завершився в нічию. Досвід проявив характер та взяв гору. Програючи 0-2, динамівські ветерани завдяки дублю Вадима Євтушенка та голам Олексія Михайличенка та Олександра Заварова виграли 4-2. Але особливо серед усіх на полі вирізнявся Василь Рац, який, незважаючи на свої 55, демонстрував на полі і чудову швидкість, і дриблінг, і пас. По-перше, треба слідкувати за собою. Думаю, що треба менше їсти. Зранку, коли є можливість зарядку робити, треба слідкувати, тому що я хотів би ще багато років, щоб бути хоча б в такій формі, щоб коли виходиш, щоб не позоритись. Не лише Василь Рац, але й багато інших гравців «Динамо-86» продовжують тримати себе в тонусі. І досі, незважаючи на роки, які минають, залишаються прикладом для наслідування. Олександр Даниленко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».